Мороза. Доброго вечора. Бондаренко Антон, позивний меч, учасник бойових дій на сході країни, активний учасник Революції Гідності 13-14 років. Отже, тільки що була зроблена заява мною разом з побратимами з Добробатів про те, що ми нікуди не уходимо, ми лишаємось тут, ми лишаємося на мирній акції, ми лишаємося з вимогою, з тим, щоб узурпатор влади Порошенко негайно, протягом найближчих 5 робочих днів, почув суспільство і виконав вимоги українців. Тобто це, по-перше, це подання до Верховної Ради проєкту закону про імпічмент, щоб можна було такого узурпатора, як сам Порошенко, легко, без всяких майданів, без всяких кровопролить, без всяких сутичок, просто легко прибрати з влади, якщо людина стає нечесною, якщо людина стає негідником на високій посаді. Відповідно, створення антикорупційних судів і всі вимоги мають бути виконані і все має бути таким чином зроблено. Якщо цього не відбувається протягом 5 робочих днів, тоді фактично ми вже остаточно взагалі перестаємо вважати Порошенка будь-яким посадовцем. Взагалі ми вважаємо, що він взагалі поза законом. І це є наше ставлення, це є ставлення тисяч добровольців, наших побратимів по всій Україні. Порошенко, Аваков, інші відомі, сумно відомі міністри мають піти у відставку з подальшим кримінальним провадженням проти них. Так само сепаратисти, які лишаються на високих посадах, або десь лишаються мільйонерами, так само мають бути притягнуті до відповідальності. Бо це проти них має працювати СБУ, це проти них має працювати НАБУ, проти них має працювати оновлена прокуратура. Саме проти оцих найбільших узурпаторів влади, узурпаторів фінансів. Власне, на цьому все. Ми не будемо просто стояти ці 5 днів. Ми будемо проводити агітаційну роботу, роз'яснювальну роботу. Будемо робити всілякі локальні дії для того, щоб максимально відбулося єднання всіх українців, цілої України. Щоб всі стали активними, всі зрозуміли, що оце наш єдиний шлях переможний – завершити оцю неоголошену війну, завершити розвал країни, який роблять, одночасно, який роблять путінський режим і його сателіти в президентському кріслі, в кріслі міністра МВС, в інших кріслах. Тобто тільки є один шлях – це, і він вже зараз йде. Це об'єднання всіх патріотичних сил по всій Україні, об'єднання і єдиним мирним протестом, єдиною мирною дією усунути мільйонною ходою, усунути цих кремлівських сателітів з кабінету і перебрати вже, щоб народ перебрав владу в свої руки через довірених представників. Ми таких знаємо, ми знаємо аксакалів, таких наших українських. Це Степан Хмара, це Віктор Шишкін і так далі. Це люди, які пройшли великий шлях, які мають великий життєвий досвід і можуть виступати просто як арбітрами і, зрештою, обіймати тимчасово найвищі посади в українській державі. Наразі все. Слава Україні! Героям слава!